Салют, people! З вами Human і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну, друзі, я не знаю, як ви, але я старий фанат всесвіту Warcraft. Тож, коли я дізнався, що вони випускають нову гру, ну, вибачайте, я не міг пройти повз. Тож, го дивитися, я створив. Нарешті Blizzard Entertainment відкинула завісу таємниць своєї нової мобільної гри. Тож зустрічайте Warcraft Arclight Rumble. Вам буде доступна розширена однокористувацька кампанія, кооперативна гра і, як завжди, PvP, щоб довести, хто тут батько. Тож Warcraft Arclight Mobile – це стратегічна гра, яка з'явиться на пристроях iOS та Android і вже пізніше цього року. Але не скрізь одразу, а в деяких регіонах. Сама ж Blizzard стверджує, що гра була розроблена повністю з нуля для мобільних пристроїв і розгортається у всесвіті Warcraft. До цього завірюха сказала, що гра буде лише на мобільних платформах. Проте не буду нікому нічого говорити про GameLoop або BlueStacks або багато інших програм. Ну так от, це свого роду аркадна ігрова пригода, в якій герої та лиходії всесвіті Warcraft грають у пабах та де-інде ще. І ось що нам детальніше доповідають у прес-реліз. У Warcraft Arclight Rumble гравці зможуть зібрати понад 60 персонажів з усього всесвіту Warcraft, оживити у вигляді настільних мініатюр та почати змагатися в епічній однокористувацькій кампанії з понад 70 місій. Також вирішувати спільні місії з друзями і випробувати свої армії в конкурентному режимі гравець проти гравця. Так, це режим PvP. В цей час гравці створюватимуть сили зі своїх колекцій міні, починаючи з лідерів своїх армій, до яких входять знаменитості Warcraft, ну, наприклад, вождь пісні війни, а саме Громаш Пекельний Крик та архімаг Джайна Праудмур. Додатково ви будете поповнювати свої списки рядовими міні-загонами та потужними заклинаннями. До речі, щодо ваших звичайних крипів, у кожного з них будуть свої абілки. Ну, наприклад, юніти нежиті можуть харчуватися залишками, які валяються на полі бою. Тим часом павуки можуть випльовувати отруту, а шахраї можуть приголомшувати ворогів. Сама ж Blizzard каже, що кожна місія для одного гравця представляє власну особливу стратегічну головоломку, яку вам, звичайно, потрібно буде розгадати. Більш того, гравцям потрібно буде адаптувати свою тактику в режимі реального часу, ну, щоб подолати всі ці проблеми. Окрім 70 місій, які складають однокористувацьку кампанію, гравці можуть проходити підземелля, які пропонують свої власні випробування. Крім того, гравці будуть виконувати складні спільні дії, ну, наприклад, рейди, і битися з противниками в PvP-матчах, а також зможуть приєднатися до гільдії, що в свою чергу дозволить їм спілкуватися зі своїми товаришами, а також планувати свої спільні пригоди та працювати на колективні винагороди. Гравці будуть постійно заробляти ігрову валюту, ну, щоб поповнювати і підвищувати свої колекції, просто граючи в гру або купуючи в ігровому магазині. По факту це жанр гри Tower Offense. Ну, я думаю, ви чули таку популярну гру Clash Royale. Ну а якщо ви хочете отримати додаткову інформацію з приводу цієї гри, або може пройти бета-тестування, тож всі посилання я вам залишу знизу. Може ви захочете долучитися, хто зна. Відвідайте офіційний веб-сайт гри. Ну а з вами, як завжди, був Human. Дякую за ваш перегляд і підтримку. Це зараз прям дуже сильно відчувається. Дякую, друзі. Ну і, як завжди, з вами був Human і кайфової вам гри.